Запоріжжя може похвалитися успішним досвідом не тільки у вирішенні комунальних проблем. Готуйся не влітку, а боротися з амброзією починай взимку. До Запоріжжя завітали представники Херсонської міської ради, аби перейняти досвід успішної програми боротьби з карантинними рослинами. Чому запорізькі напрацювання цікавлять інші міста, розповість досвідчена Ольга Лебедєва. Програма боротьби з карантинними рослинами в Запоріжжі була затверджена ще кілька років тому і протягом цього часу виявила неабиякі результати. Нам є з чим поділитися. Ми, мабуть, підійшли до такого балансу. Ми розуміємо, що методів основних три – це хімічний, фітоциноз і механічний метод. Применять їх треба в комплексі, тому що умови різні на різних участках, різні погодні умови, все це впливає. Яким балансом це все зробити, це треба дивитися в кожному конкретному випадку. Цим і зацікавились представники влади інших міст. Днями завітала до нас делегація з Херсону. Говорять, дуже хотіли б втілити такий проєкт у своєму місті. Нам сподобалось рішення, мені особисто, це по гідропосіву. Просте рішення, яке дасть можливість не тільки побороти, але й збільшити зелені насадження в місті Херсоні. Однак і запорізькі спеціалісти, і херсонські погоджуються. Така програма має бути загальнонаціональною, якщо не сказати більше. Проблема розпространення карантинних рослин – це не проблема одної вулиці, одного міста. Це навіть не проблема одної країни. Сьогодні вся Європа поражена цим злом. Практично до Уральських гір вже дійшла ця епідемія і амброзії, і потрібно з нею боротися комплексно. Запорізький досвід цілком здатний лягти в основу загальнонаціональної програми боротьби з карантинними рослинами. Ми, мабуть, одні з перших, якщо не перші в Україні, які таку прийняли комплексну програму на 10 років. Ми вже 3 роки займаємося, багато зроблено, чітко прийшли до розуміння, що основну задачу ми вирішити не можемо. Ми, в кращому випадку, стримуємо амброзію. Чому? Тому що немає національної програми, немає обласної програми. Один із ключів успіху нашої програми – в комунікації з громадськістю, яка і підказує вірні рішення на цьому нелегкому шляху.